ім'я Отця і сина, і Святаго духа, браті і сестри підходив цей от праздник, який можна назвати праздником. Праздник він для тих безбожників, які. Празднують праздник Хеллоуін, думає о тому, що ну, ми правильно поступаємо, все нормально, немає, немає тут нічого поганого. Там, я одівся там в тиковку, я одівся там в чортика, я одівся там в якоїсь вампіріка, тут погано нічого немає, я вас більше. Браті і сестри, православний християнин, носящий крест, який знає Христа, який посещає богослуження, який являється православним християнином, він не буде облікатися в цю всю ерунду. По самому, на самом деле це все кащунство над церков'ю. Так як ти і Христа і одразу же йому противоречиш, Бог на, наш, Бог живих, а не мертвих. І ти так, коли оце всі моменти. Там гадості, сладості, ці всі лозунги їхні, там, сладості і смерть. Це все саме настояща насмішка над Господом Богом. Тим більше в ці дні, тоді, коли наша страна знаходиться в стані війни, і кожен день полягають там воїни на полі брані, стражаються за те, щоб ми були живі, люди одягають і своїх дітей, і самі влікаються. І це на шкільному рівні, і на дитячих садах, і всяких там утрішки, і взагалі повсеместно там по селам, по городам, кафе, ресторани одягаються такі в моторошні такі моменти, там паучки, там, там, смерть скелетики, і тому подобное, от в такому духі, думаю, що вони поступають правильно. Ну, Це, це саме настояще кощунство над церквою, яке не є нормою, яким не можна ісповідувати. І я призиваю браті і сестри к тому, що християнин цим займатися не має. Ви ісповідуєте Христа, або ви ісповідуєте смерть. Ви з Христом, або ви проти нього? Оце питання до кожного з вас. Я вважаю, що православний християнин не має участвовати в цьому всьому. От вас же требує репоста, або ж якоїсь реакції. Не знаю, будь то коментарі, будь то пересилка, репост. Своим друзьям, тот же самый лайк. буду Булодарный, вам, христиане, советую не участвовать. В самом всем. Аминь.